керівництво Сербії, яка не входить до Європейського Союзу, теж щеплює людей, вони один з лідерів в Європі. При тому, що в них проросійська політика, вони не російською вакциною щеплюють людей. Там люди мають доступ до всіх сильних вакцин. Маніпуляція. Сербія справді серед лідерів вакцинації у Європі. Там щепили вже 20% населення. Але російську вакцину там теж використовують. 3/4 людей щепили китайським Сіноваком. На другому місці – російський Спутник. Менше використовують вакцини Pfizer та AstraZeneca. Водночас у Сербії немає таких ефективних вакцин, як Moderna чи Johnson & Johnson. Учені о чому говорять? Що кожних 2-3 хвилини у нас в геометрической прогрессии под маской вырастает количество микробов. Бактерий. Бактерий. Извините, правильно вы поправили. Бактерий. Но нам навязывают эту маску специально. А ученые говорят, секундочку, не только американские ученые, европейские, российские, они все об этом говорят. Ученые, вы откройте интернет и посмотрите. Маніпуляція. Нам не нав'язують медичні маски. Всесвітня організація охорони здоров'я на основі численних досліджень стверджує, що саме медичні маски, а також дотримання дистанції та миття рук – найкращі методи профілактики COVID-19. Медичні маски, як і інші лікарські засоби, не шкодять, якщо ними користуватися правильно. Так, медичну маску треба змінювати кожні 2 години, або щойно вона стає вологою. Одягати і знімати – лише продезінфікованими руками. Та не користуватися одноразовими масками повторно. Концентрація землі в одні руки по окремим регіонам перевищувала 200 тисяч гектарів в одні руки. Наприклад, Одеська область. Уявіть собі, 200 тисяч гектарів в одні руки. Хто їх купить? Маніпуляція. У першій версії законопроекту про ринок землі було обмеження, що одна особа може придбати не більше 0,5% усіх сільгоспземель країни, тобто близько 200 тисяч гектарів. Але у законопроекті була ще низка обмежень, про які депутат не згадує. А саме не більше 8% сільгоспземель області та 35% земель ОТГ. Тобто купити цілу область не змогла б жодна компанія. Для того, щоб сконцентрувати у себе 200 тисяч гектарів, компанії довелося б придбати клаптики землі у різних областях та громадах. Минулого разу, на минулому засіданні РНБО, президент звільнив низку митників, мотивуючи тим, що на митницях беруть хабарі. Але в нього ж не прийшло в голову ліквідувати митниці як такі. Якщо ви прийдете в лікарню і дізнаєтеся, що там систематично беруть хабарі, нікому ж в голову не прийде ліквідувати лікарні. Якщо ви прийдете в житлово-комунальне господарство, де люди беруть хабарі, вам же не приходить в голову ліквідувати це все. Маніпуляція. Депутат говорить про законопроект Зеленського про ліквідацію Окружного адміністративного суду Києва. Ліквідація суду є вимушеним кроком, адже він неодноразово ухвалював скандальні рішення. Наприклад, забороняв мирні зібрання під час Революції Гідності і визнав незаконною націоналізацію Приватбанку. Головне, що очікується від ліквідації ОАСКу – відсторонення від роботи його очільника, судді Павла Вовка, та інших його колег, яких звинувачують у корупції. Відміну від керівників митниці чи лікарні, суддю представники виконавчої влади звільнити не можуть. Це може зробити лише Вища рада правосуддя, яка досі покриває корумпованих суддів. Тому було прийнято рішення про ліквідацію суду. Щоб обійняти посаду в якомусь іншому судді, судді ОАСКу повинні будуть пройти переатестацію. На народних депутатів, на громадян України були наложені санкції, которые лишают их возможности нормальной жизнедеятельности в нашей стране только потому, что они являлись неугодно власти. Маніпуляція. Рішенням РНБО були накладені санкції на народних депутатів від ОПЗЖ Тараса Козака та Віктора Медведчука і на дружину останнього – Оксану Марченко. Причини санкцій – невподобання влади. Телеканали Тараса Козака, 112, ZIK та NewsOne мають непрозоре фінансування, а в їхньому ефірі транслювали російську дезінформацію та пропаганду. А Медведчука та Марченко підозрюють у фінансуванні тероризму.